А тим, хто хоче зробити власний світ бурштиновим, пряма дорога до київського Пирогова. Посеред українського колориту свій колорит презентує Чехія. А це два дні танців, музики і пива, звичайно. Свято хмелю просто неба у музеї народного побуту на Київщині. Тут за келихом можна і свою культуру глибше пізнати, і з чужою познайомитись. Весело під музику Чехія презентує українцям свої родзинки, унікальну культуру і пиво. А це матеріали, з яких і вариться пиво. Але це солома, з неї вже дістали соло, так? Це хміль. На правах ведучого чеською забавою керує українська зірка і знайомить усіх охочих із майже ручним цапом, щоправда, не чеським. Житомирщини. Житомирщини? Да. Боже, як ти поламав нашу легенду всю. Рогатий улюбленець публіки на цьому святі у пошані його і капустою пригощають, і навіть пиво пропонують. Чисто, малиш. Боря, попробуй. Діти тішаться цуценятам, малюкам тут дозволено усе. Сім'я з Києва українські стародавні хатинки вже оглянула, тепер вивчають усе чеське. Культура, от костюми, от у них мені дуже подобається, що коричневий колір у них преобладає от у костюмах. А от скуштувавши їхнього пива, таки хвалять своє. Ну, воно таке. Українське, так, лучше. Чеські музики і танці у Пирогові будуть і завтра. Світлана Березівська, Андрій Хлуст, ТСН 1+1.